Виманили дані картки і зняли з неї гроші. Так завершився онлайн-шопінг для жительки обласного центру, яка постраждала від шахрайства в інтернеті. Жінка розповіла, що замовила посилку в одному із інтернет-магазинів та чекала сповіщення про її надходження. Через деякий час їй на телефон надійшло повідомлення, нібито від пошти, про те, що для отримання замовлення необхідно оновити особисті дані. З телефону я не змогла перейти, тому я включила ноутбук і з ноутбуку перейшла поза цим посиланням. Інтерфейс був Укрпошти, там була поля для номера карти, дані, номер телефону, здається, от не пам'ятаю, треба було ім'я і прізвище. У такий спосіб невідомі отримали доступ до рахунку жінки і привласнили її заощадження. Перейшовши за посиланням та ввівши конфіденційні дані картки, з її рахунку зникли гроші в сумі майже 12 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Виписка з банку свідчить, що гроші списано в японських єнах, а одержувач коштів перебував нібито у місті Осака. Жінка швидко зорієнтувалася і заблокувала картку. Завдяки цьому вдалося зберегти частину фінансів. Правоохоронці ж вкотре наголошують, що купувати товари потрібно лише на перевірених сайтах. Не варто переходити за підозрілими гіперпосиланнями чи повідомляти персональну інформацію невідомим особам.